What is the question? Хорошо, молодец. То есть говори, чтобы никто не мешал тебе. Да, просто не уходи, понял. Я не знаю, что это за игры.
Thank you.
Запрошується пара. Пащенко, Павло, Петренко, Саша. Перший майданчик. Готується Лісовик, Дмитрищина. Дмитрищина. Лісовик, Дмитрищина готується. Перший майданчик. Увага! Після побою буде проведені збори, будь ласка, з представниками і суддями змагань.